Мої вітання на календарі понеділок, 5 серпня, в ефірі програми «Час». У студії для вас працює Каріна Риган. І про головні події цієї доби очима моїх колег говоримо далі у випуску. Життя без газу. За борги одного користувача відключили майже всю вулицю. «Топган Ужгород» – забіг для збору на ЗСУ. Підтримка підприємців. Благодійний бранч. Винищувачі F-16 уже знаходяться в Україні та виконують завдання, підтвердив президент Володимир Зеленський, опублікувавши відео із церемонії нагородження в День повітряних сил Збройних сил України. Він зазначив, що зараз не може розкривати, які завдання вже виконували винищувачі чи виконуватимуть у майбутньому. При цьому глава держави подякував партнерам, які справді дієво допомагають із F-16, а насамперед Данії, Нідерландам та Сполученим Штатам Америки, які першими відгукнулися на запит про надання літаків. Він визнав, що наразі кількість літаків, які вже прибули в Україну, та кількість підготованих пілотів ще недостатні, але партнери знають про потрібну кількість. У мережі помітили, що українських F-16 встановлена система інфрачервоного попередження про ракетну небезпеку від ізраїльської компанії. Україна отримала майже 4 мільярди доларів безповоротного гранту від Сполучених Штатів Америки. Кошти підуть на зарплати вчителям, медикам, рятувальникам та на соціальну допомогу. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Як зауважив український прем'єр, це перший транш прямої бюджетної підтримки від Сполучених Штатів у 2024 році. Загалом Україна цього року отримає від США 7,8 мільярдів прямої бюджетної допомоги. За словами Шмигаля, це дасть Україні змогу впевнено пройти даний фінансовий період. Дякуємо Сполученим Штатам і Світовому банку за високий рівень уваги і підтримки, яка зміцнює нашу стійкість у протидії варварській російській агресії, підсумував Шмигаль. До редакції телеканалу «М-студіо» звернулися жителі села Брід та повідомили, що вже близько 2 тижнів у громадян, що мешкають по вулиці Центральній, відсутнє газопостачання. За словами місцевих, основна причина – це наявність боргу в одного із споживачів. Наші журналісти побували на місці події та поспілкувалися з усіма сторонами конфлікту. Більше про подробиці ситуації у наступному сюжеті. До редакції телеканалу «М-студіо» звернулися жителі села Брід та повідомили, що вже близько 2 тижнів у громадян, що мешкають по вулиці Центральній, відсутнє газопостачання. За словами закарпатців, причина полягає у наявності заборгованості одного з сусідів пана Сергія. Неодноразово ми усно зверталися до працівників Іршавської газової мережі і до керівництва міста Виноградів про прохання відновити і посприяти у відновленні газопостачанню, так як ситуація, яка склалася, не стосується абсолютно всіх будинків, які в цьому пострадали. І було прийнято рішення 26 липня зателефонувати на гарячу лінію НКРЄКП і зробити усне звернення, відповідно, це все зареєстровано, і на Закарпатську ОДА. У бездіяльності органів місцевого самоврядування у вирішенні даного питання і органів працівників Варшавської дільниці. Ми вирішили поспілкуватися з чоловіком та з'ясувати, чому у нього виник суттєвий борг, який на сьогодні становить близько 180 тисяч гривень. Пан Сергій розповідає, що конфлікт з газовою службою у нього триває ще з 2021 року. За його словами, представники компанії зняли лічильник та відправили його на перевірку. Повернути який обіцяли за 2 тижні, проте і досі чоловік лічильника назад не отримав. У вересні 2021 року Іршавська дільниця газової компанії зняла в мене газовий лічильник начебто для повірки. При тому, коли знімали газовий лічильник, я попросив їх замінити на тимчасовий лічильник. Пройшло місяць, лічильника немає, пройшло 2 місяці, лічильника немає. Через 2,5 місяці приходять ті 2 слесарі, які знімали цей лічильник, із такою кіпою рахунків. І просто приходять, нічого не пояснюючи, дають мені і кажуть, це все вам треба підписати. Каже, неодноразово звертався до працівників служби, відділ яких знаходиться у місті Іршава. Проте відповіді та тим більше результату не було жодного. Неодноразово я йду у їхній офіс у Іршаві, питаюся, підходжу до когось, вони від мене тікають, ніхто ніяких відповідей не дає, зі мною спілкуватися ніхто не хоче.
Натомість, каже, замість лічильника отримав лише квитанції на сплату заборгованості за споживання палива, якого не використовував у таких обсягах. Суми були абсолютно якісь незрозумілі. 7 тисяч, 3 тисячі, 3600, 5 тисяч. Звідки вони взялися і за що? Я питаю, мені ніхто відповіді не дає. Я до тих пір не платив, бо я хотів платити по лічильнику, розумієте? Конфлікт між споживачем та компанією тривав близько 2 років. Як наслідок, не лише у пана Сергія, а ще у 9 споживачів, що розділяють з чоловіком одну лінію подачі газу, припинили постачання. Щоб відновити газопостачання, люди зверталися до різних інстанцій та проблему і досі не вирішили. Питання, які виникли з ним, нехай у юридичному порядку, в судовому порядку, нехай звертаються до нього і безпосередньо вирішують з ним це питання. Чого 9 будинків має страдати із-за того, що вони не можуть виконати щось, а хочуть виконати це за рахунок інших людей. У відповіді сказали, що товариство не має можливості провести поновлення газопостачання у зв'язку з відсутністю вільного доступу до 2 будинків за адресою Центральна 111 та 113. Повідомили і органи місцевого самоврядування. Однак, за словами старости, проблема, що виникла, не їх компетенція. Проблему мені відомо безпосередньо від людей. Люди ходили, зверталися, тобто їх було скориговано відповідні служби. У зв'язку з тим, що у нас немає якогось будь-якого методу впливу на ту чи іншу структуру, тобто вони зверталися і в прокуратуру, і в суд. Я думаю, що із даного приводу, тому що ми не в компетенції вирішити їхню проблему. Аби з'ясувати всі обставини відключення газопостачання, звернулися у інстанцію, що займається обслуговуванням газових лічильників на території громади. Як повідомив представник, наявність заборгованості не є причиною відсутності газу. Основна, каже Віталій Шаркаді, унеможливлення доступу до газового лічильника пана Сергія, який навідріз відмовляється допускати працівників до установки. Після того, як було проведено по центральній вулиці обстеження, було виявлено витік на флянцевому з'єднанні, про що було повідомлено на аварійно-диспетчерську службу. Після цього працівники усунули витік, локалізували цей витік. Після того нам треба було зробити пуст до дворогосподарств даної вулиці. Для того, щоб зробити нам пуст до даних дворогосподарств, нам треба вільний доступ до відключаючих пристроїв даної вулиці. Що нам не було надано, було відключено, припинено споживачів, але виконана присилка. Для того, щоб був наданий вільний доступ, ми запросили органів місцевого самоврядування, старосту з цього села. При ньому ми виконали опресовку даного газопроводу. Даний газопровід не витримав опресовку і нам довелося припинити там газопостачання і не проводити пуст в зв'язку з тим, що нема вільного доступу до даних домоволодінь. Борг у нього від газопостачальної компанії «Нафтогаза», там, де є його постачальник. А ми не можемо надавати відповіді згідно нашого кодексу іншої постачальної компанії. Також у службі повідомляють, що у лічильнику пана Сергія було виявлено втручання. Цією інформацією звернулися до споживача, проте чоловік не з'явився для з'ясування обставин. Після того, як демонтували лічильник, і коли йому, якщо лічильник знімався на експертизу, йому вручили акт, і в акті вказана дата експертизи. Він мав з'явитися на експертизу. Якщо він відмовляється від експертизи, експертизу проводять без нього, але комісійний розгляд проводять при ньому. Я їх не допускаю по одній простій причині, тому що відключити газ вони законних підстав не мають. Тобто вони хочуть відключити незаконно мене від газопостачання. Фахівці закарпатської філії ТОВ «Газмережі України» кажуть, враховуючи, що власник одного з будинків не надає доступ до розподільного газопроводу, незважаючи на вимоги кодексу ГРС щодо забезпечення цілодобового доступу оператора до газопроводу, фахівці не мають змоги провести ремонтно-профілактичні роботи та усунути недоліки. Відповідно, за умови надання доступу до розподільного газопроводу ремонтні роботи та відновлення газопостачання будуть проведені у найкоротші терміни. За даними Мін'юста, за перше півріччя 2024 року в Україні народилося 87 655 дітей, і це на 9% менше, ніж за аналогічний період того року. Зазначається, що найбільше новонароджених зареєстровано у Києві – 9695 дітей, та на Львівщині – 7923 дитини, Дніпропетровщина на третьому місці – 6962 дітей. Стабільно мало дітей народжується у прифронтових регіонах. На Херсонщині – 221 дитина, на Донеччині
Україні 702. На Луганщині за півроку взагалі не було зареєстровано жодного немовляти. Водночас зафіксовано 250 972 смертей. Найбільше немовлят та померлих в Україні було на Дніпропетровщині та у Києві. Як прогнозувала директорка Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи, академік НАН України Елла Лібанова, 2023 рік буде роком катастрофічного падіння народжуваності. І є ризики, що до 2030 року населення України скоротиться до 35 мільйонів. Щодо ситуації на Закарпатті, то так само смертність перевищує народжуваність. У першій половині 2024 року на Закарпатті народилося 4323 дітей, померло 7282 особи. У Польщі, починаючи з 2024 року, 77% новостворених іноземцями підприємств належать українцям. За даними Польського економічного інституту, за 2,5 роки російсько-української війни у Польщі створено близько 59 800 активних українських суб'єктів підприємницької діяльності. Лише у першій половині 2024 року було відкрито 15,2 тисячі українських приватних підприємств. Це більш ніж кожна десята компанія у Польщі. Сфери, в яких найбільша частка підприємств громадян України – це будівництво, інформаційно-комунікаційні технології та послуги. В Ужгороді 4 серпня відбувся благодійний забіг «Top Gun» Ужгород, спрямований на підтримку підрозділів повітряних сил ЗСУ, що став уже другим із серії трьох забігів серії «Top Gun 2024». До заходу долучилися близько 150 бігунів різного віку в Ужгороді, які долали дистанції 5,8 кілометра та 2,2 кілометра, а також понад 40 у форматі онлайн з різних куточків України. Відвідали захід і наші кореспонденти, тож про атмосферу, що панувала в Ужгороді вихідними, детальніше за мить. Понад 200 бігунів рушили центральними вулицями міста. Завдання – подолати дві дистанції – у 2 та 4 кілометри. Кілька хвилин і перший фіналіст вже на фінішній прямій. Всім задоволений, темп досить хороший тримав, хоча хотів краще, але як уже вийшло. Допомога Збройним силам України і практично завжди беру участь у благодійних забігах. Це, ну, саме головне зараз, на мою думку. Не дороги, нічого, а іменно Збройні сили України. Антон з друзями долав відстань у 4 кілометри. Першим прибігти не вдалося, але результатом задоволений. Класна подія, через яку також можна допомогти ЗСУ. Тим паче сьогодні День повітряних сил, Збройних сил України. Так, то це додатковий мотив. Люблю біг, бігаю багато, прийшов з друзями, тут багато знайомих. Благодійний забіг в Ужгороді організували представники громадської організації Run Club. Таким чином вирішили популяризувати спорт серед закарпатців, а також назбирати кошти для захисників. Сьогодні ми збирали на підтримку наших повітряних сил. У нас були дистанції 2 кілометри, 6 кілометрів. 100% внесок учасника, він буде спрямований на запит повітряних підрозділів. На забіг жителі приходили сім'ями. Сергій – нацгвардієць. Долав дистанцію разом з побратимами. Я дуже задоволений. Пробіг для задоволення, не біг на суперрезультат. Це з благодійні змагання, тому я задоволений. Аби назбирати більше для армійців, організатори заходу влаштували аукціон. З молотка розіграли розписані художниками гільзи та інші сувеніри. Ось така гільза, ціна 1000 гривень. Нагадую, всі кошти будуть чітко спрямовані по повітряним силам Збройних сил України. Друзі, 1000 гривень. Забіг в Ужгороді став другим у серії забігів на авіаційну тематику. Перший провели у Хусті, наступної прийме естафету Іршава. У Ясінянській територіальній громаді відбулася церемонія прощання із загиблим військовослужбовцем військової частини А-46-67 Збройних сил України Боклажуком Миколою Михайловичем. Про це йдеться у повідомленні громади. Церемонія прощання розпочалася у селищі Ясіня біля будинку, де проживав загиблий із сім'єю. Опісля чин поховання продовжили у рідному селі Кваси у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Провели в останню путь рідні, близькі, знайомі, побратими, військовослужбовці та жителі громади. Вічна пам'яті, слава військ. Який захищав Україну та кожного із нас.
З початку 2024 року словацька поліція затримала близько 700 нелегальних мігрантів з України. Про це було повідомлено під час прес-конференції міністра внутрішніх справ Словацької Республіки Матуша Шутея Ештока та керівників поліції Словаччини, яка відбулася 2 серпня у пункті пропуску Вишні-Нємецьке на кордоні з Україною. Більшість із утікачів – чоловіки призовного віку, які ухиляються від мобілізації, повідомив очільник управління прикордонної поліції та поліції у справах іноземців Ян Дудаш. Ці люди зазвичай звертаються за тимчасовим притулком і залишаються під захистом Словацької Республіки. Ми не повертаємо їх назад, якщо вони не становлять загрози, зазначив Ян Дудаш. Основні зусилля словацької поліції спрямовані на боротьбу з переправниками ухилянтів, які намагаються на цьому заробити, повідомив керівник управління прикордонної поліції та поліції у справах іноземців. За наявною інформацією, спецслужби Словаччини активно намагаються отримати прізвища українських посадових осіб, причетних до переправки нелегалів, з метою переконати органи Євросоюзу у причетності державних структур України до порушення зовнішніх кордонів ЄС. Цими вихідними на території одного із храмів у Мукачеві відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України за ініціативи духовенства краю. Підтримали ідею і учні Пласт Мукачева. Спеціально для заходу випікали печиво та збирали чай, яким потім і пригощали прихожан. Детальніше про хід ярмарки та скільки коштів вдалося зібрати – дивіться за мить. Самостійно збирали чай та випікали печиво. Учні Пласт Мукачева підтримали ініціативу духовенства краю та цієї неділі провели благодійну ярмарку на підтримку Збройних сил України. Ми пішли у подорож на гору Гімбу, і там ми по трьох горах ходили, а на першій, на Гімбі, ми збирали якраз цей іван-чай. Ми його потім сушили і попакували по цих пакетиках. Ну, ми тут збираємо на ЗСУ. Сьогодні ми розмальовували ці пряники і робили з любов'ю. Розмальовували загалом діти, ми їх пакували теж. Звичайно, вважаємо це необхідним, тому що це є збір кошти на ЗСУ. Також цього дня до храму прибула справжня святиня – Туринська плащаниця. Такий захід на території храму проводять не вперше, каже отець Сергій. Сьогодні ми разом з дітьми нашої церковної школи, нашими парафіянами, жіночками, дітьми із Мукачівської станиці Пласт провели біля нашого храму таку невеличку ярмарку, де діти готували пряники, різні солодощі, квіти, яблука, напої. Все це ми готували із нагоди свят, які ми святкуємо. Ми святкували перший Спас, тепер зараз через декілька днів святкували. Другий Спас, Преображення Господнє. Сьогодні до нашої церкви, і це також така певна нагода, прибула частка Катуринської плащаниці. Тобто це є святиня для нас, християн, це є та плащаниця, яку був похований Христос після його розп'яття на хресті і смерті на Голгофі. На ярмарку також представлено композиції для освячення на яблучний спас, власноруч зроблений лимонад та випічку. Всю продукцію самостійно виготовляли учні недільної школи та Пласт Мукачево. Ми долучилися сьогодні до ярмарку при церковній громаді Православної церкви України до збору на ЗСУ. Я знаю, що збирають загалом на 128-му бригаду, і вони потім передають це централізовано. Долучилися наші діти зі станиці, це пластуни гуртка «Летючі черепахи». Ми мали мандрівку влітку і практикували таке правило пластового закону, яке називається «пластун корисний». У нас їх там є 14. Точок у цій от. Тобто ти маєш не просто розважатися в мандрівці, а маєш бути чимось корисним. Власне, діти зібрали чай. Прихожани храму таку ініціативу підтримують. До завершення служби майже вся продукція була розкуплена. Саме головне, що ми підтримуємо наших військових і ми підтримуємо ініціативу реально Української православної церкви. Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати 20 300 гривень. За словами організаторів, кошти спрямують на підтримку 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Цими вихідними українська збірна здобула золоту медаль у жіночому командному турнірі з фехтування на Олімпіаді 2024. У фіналі українські фехтувальниці у складі Ольги Харлан, Аліни Комищук та Юлії Бакастової перемогли команду Південної Кореї. Ярослава Магучих перша в історії України здобула дві медалі Олімпійських ігор з легкої атлетики. Ще одна українка Ірина Геращенко розділила бронзу з австралійкою Елеонор Паттерсон. Вони удвох взяли висоту 1 метр 95 сантиметрів та з трьох спроб не підкорили планку 1 метр 98 сантиметрів. Золото Магучих здобула на своїй другій олімпіаді в кар'єрі. Український легкоатлет Михайло Кохан здобув бронзову медаль у метанні молота на Олімпійських іграх 2024. Із здобутками українських спортсменів привітали і народні депутати Василь Петьовка, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Незламний дух, неймовірна майстерність та жага до перемоги – це переможці, це справжні українці. Дякуємо за такі необхідні позитивні емоції та відчуття гордості за нашу країну, наголосили народні обранці. Влетів у канат і перекинувся. На Тисі сталася карколомна аварія із катером. Повідомляється, що угорський моторний патрульний катер на великій швидкості влетів у канат паромної переправи через Тису неподалік КПП Лоня-Дзвінкове і перекинувся. Рятувальникам довелося витягувати його з річки. Щодо постраждалих, інформації наразі немає. Цими днями у Мукачеві відбувся благодійний бранч, де зібралися власники бізнесу та фахівці різних галузей, аби розповісти гостям заходу про тренди у підприємництві та розвиток власного бренду. Відвідали захід понад 110 жінок. Благодійний бранч не оминули увагою і наші журналісти. У Мукачеві пройшов благодійний бранч. Тут зібралися справжні професіонали своєї справи та лідери думок, аби розповісти про тренди у підприємництві та ознайомити слухачів з темами, які стануть актуальними найближчим часом. Придумала цей бранч для того, щоб кожен собі зробив рекламу. Тепер нелегкий час. Я думаю, треба підтримати всіх підприємців. Це класна реклама, у нас класна сьогодні буде тут аудиторія, буде 30 блогерів та 120 людей. Ну, всі знають, який тепер час в Україні, то я думаю, треба максимально підтримати будь-який бізнес, щоб вони максимально донатили для наших військових. Це було в першу чергу на підтримку цих сфер діяльності, підприємців, магазинів. Саме головне, що в кінці цього вечора всі пішли з позитивом і хорошим настроєм. Захід відвідали жінки та дівчата, які хотіли не просто гарно провести час в чудовій компанії, а й наповнити себе підтримкою, позитивними емоціями та інформацією, яка стане в нагоді у щоденному житті. Сьогодні у нас така інформація по доглядам за волоссям, так як зібралися тут безліч чудових, гарних жінок. Я думаю, що їм буде цікаво трошки прослухати про користь доглядів в зимній, літній період і взагалі про догляд за волоссям. Я буду трошки сьогодні розповідати, можливо, про здорове харчування, про те, що не обов'язково худнути, а просто потрібно правильно харчуватися для того, щоб бути здоровим, гарнутим, з підтягнутим тілом. Як це зробити? І, наприклад, як це проходить у нас? Я розкажу в двох словах. Я буду ділитися і людям доносити, щоб чим більше вони стояли на цвяхах і вникали в духовний світ. Бо зараз без духовного розвитку дуже важко на цій землі. Жінки зізнаються, під час заходу вдалося дізнатись багато корисного, познайомитись з новими людьми та підтримати одна одну у такий складний час. Тепер у наш час це дуже актуально, що люди спілкуються, міняються досвідом, і мені також тут дуже цікаво перебувати. Підприємці ділилися перевагами розвитку власної справи, а фахівці різних галузей – секретами покращення стану душі та тіла. Відвідали захід понад 110 жінок. Багато сьогодні людей дізнаються про нас, про нашу справу. Ну, власне, у мене смачна риба. Так що вони дізнаються, що в нас є сама знаменита риба. Вперше на такому бранчі. І я думаю, що це дуже гарна ідея, тому що для тих, хто буде брати з нас приклад, то для нього вже буде легше. Він прийде, почує і зробить свій бізнес. Конкретно я буду розказувати сьогодні про долю та участь жінок у новому 9-му періоді, який наступив у 2024 році та буде тривати 20 років. Це про успіх жінок, про їх вклад в суспільство, про рішучість в діях і натхнення жінок на краще майбутнє та на мир.
Під час бранчу проходив збір коштів для підтримки дітей, які хворіють на онкологічні захворювання. На бранчі пригощали смачними закусками та напоями, також дивували подарунками від чисельних спонсорів. А все для того, аби надихнути прекрасну половину людства на сміливі звершення та допомогти тим, хто цього так потребує. На Закарпатті прогнозують стрімке підвищення рівнів води через дощі. Після проходження злив на річках області будуть відбуватися підвищення рівнів води над рівнями на 8 годин 5 серпня у межах корінних берегів. У місцях проходження сильних дощів очікується формування значного місцевого та схилового стоку. Стрімке підвищення рівнів води на малих водотоках на 0,3-1 метра із підтопленням понижених місць, особливо у населених пунктах, внаслідок захаращення русел потічків та водовідводних канав. Про це повідомляє ДСНС у Закарпатській області. У гірських районах існує загроза сходу невеликих селів. Рівень небезпеки – жовтий. Що ж, такими подіями нам запам'ятався цей день. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Не перемикайтесь, після новин на вас чекає ще одна цікава інформація. Побачимось!